Це судовий процес над діячами української культури й науки. Радянські спецслужби сфабрикували справу Спілки визволення України, щоб знищити українську інтелігенцію. На лаві підсудних і 62-річна письменниця Людмила Старицька-Черняхівська, донька Михайла Старицького та племінниця Миколи Лисенка. Співавторка багатьох творів Старицького, жінка-політик, одна із засновниць Української Центральної Ради. До останніх днів вірила у відродження української держави. Після звинувачень у причетності до СВУ була засуджена до 5 років ув'язнення і ще 3 позбавлення прав. У 1941 році більшовики сфабрикували нову справу проти Старицької-Черняхівської, знову її заарештували і етапували в Казахстан. Дорогою письменниця померла. Тіло конвоїри викинули з потяга. 29 серпня виповнюється 150 років з дня народження Людмили Старицької-Черняхівської, жінки, яку не зламали ані російський царський режим, ані більшовицький радянський.